Добрий день. Почнемо із того, що наскільки взагалі етично, в принципі, і практично будувати на російській технології під час війни із Росією? Чи просто це настільки необхідно, що іншого варіанту у нас немає? Бо виходить, що є, але американський, чому не всі чотири саме на американській технології? Ну, питання етично чи не етично, да, напевно, тоді треба було відмовитися і не будувати, і не використовувати цю технологію. Не купувати, не планувати купувати частину обладнання у Болгарії. Так? Ми маємо такий був озвучений план, і такі наміри були озвучені. Але з іншої сторони, треба розуміти, що Росатом, так, і, ну, і ТВЕЛ, це по тепловиділяючих збірках, так, це один з найбільших гравців сьогодні на світовому ринку. І тому, в принципі, з тих компаній, які дійсно проєктують, виробляють і доводять, скажімо так, ну, знаєте, як є поняття під ключ, да, таке поняття, коли все вибудовується, тобто без залучення сторонніх третіх організацій. Тому з точки зору з такої логіки, то звичайно, да, якби російська технологія сьогодні вона конкурентна у світі. Це об'єктивно, це факт. Але з іншої сторони, для України, так, якщо в наших ситуації розглядати можливість залучення цих технологій, то виникає просто наступне питання. Якщо ми будемо їх використовувати і будемо будувати, ну, наприклад, то їмо собі, що це відбудеться, так? Хоча я чесно вам скажу, сумніваюся, що це ми побачимо в найближчому майбутньому, а найближче майбутнє – це, ну, років 10-15. Це навіть оптимістичний це сценарій. Про дуже, насправді, терміновані такі часові рамки йдеться, так? Я не вірю, що ми побачимо навіть через 10 років готовність блоку до роботи. Тобто, можливо, будуть здійснені певні кроки, так, але, ну, дивіться, світовий досвід сьогодні показує, що побудувати навіть за наявності грошей, фінансових можливостей, один блок, це принаймні займає, ну, мінімум 10 років. Це суперуспішний результат. А так, в принципі, 15 років, 20 років, на американці, он, там 30 років будували практично, розумієте, два блоки на в себе. От, власне, по технології, до речі, IP-1000, це їхня технологія Westinghouse, якраз це також важливий аспект. Так от, повертаючись до питання, чи етично, ну, бо ви так ставите його етично, ну, кажу, напевно, тоді не треба було би взагалі займатися. Я питаюся якраз з двох сторін одразу, але так? Чим із того боку, і з того боку. Але з іншої сторони, так, знову ж таки, якщо дивитись з точки зору, продовжуючи питання, от навіть якщо поставити в сторону етичне питання, ми закрили, тому що є план, озвучений міністром енергетики Галученком, що це будуть російські технології. Тобто мова йде, власне, про блоки ВВР-1000. І тоді постає питання, хто їх буде обслуговувати, яким буде сервіс, де будуть братися запчастини, ну, якщо так просто сказати, для глядачів зрозумілою мовою. Хто це все буде робити? Тобто це проблема, це величезна проблема. Тобто по великому рахунку, от Boeing літак, ну, Airbus літаки, такі відомі літаки, люди їх знають, це там не є рекламою, так, їх обслуговують ці компанії, які їх будують, тобто завжди. Тобто в основному вони надають і всі деталі, і обслуговування. В даному випадку так само було б і з ВР-1000 блоком. Тому це складне питання, і тому, відповідно, я повторюю, що я не вірю, я сумніваюся, що ми побачимо навіть через 15 років готовність оцього блоку, да, на цих технологіях. Чому? От, власне, по Болгарії це перший варіант, тому що саме там російські технології, саме там. Там зрозуміло, що є частини тільки блоку, це навіть не суцільний комплекс, який, можна так сказати, навіть як в конструкторі, там не будемо називати там, якби, іграшкових, так, ти приніс, поклав, поставив і зібрав. Ні, так там не працює, це так не працює. Тобто це дуже комплексна робота, і часто те обладнання, яке готується, воно потім проходить, ну, модернізацію, тобто доробляється, допроєктовується, вносяться зміни. Тобто це роки. Це роки займає час, насправді. І гроші, звичайно ж, безумовно. І оце ключове питання. Тобто якщо дивитись про російський слід, так, як у нас часто кажуть, тут російський слід, то в даному випадку тут навіть не слід, тут такий уже цілий об'єкт, то хто це все буде робити, хто це буде здійснювати все? Якщо це планують робити через, наприклад, через Шкоду, там, чеську, через китайську сторону, наприклад, так, хоча це менш ймовірно, це також буде дуже складно робити, тому що через посередників, ну, дуже важко досягнути кінцевого результату. Власне, про Китай, якщо згадати і перейти до IP-1000, так, от це другий, так, проект, який ми бачимо, там третій, четвертий блок. От третій, там показували ваші колеги в сюжеті, як готують, там майданчик,
Зразу скажу, це не основне, майданчик це не основне. Тобто це, ну, грубо кажучи, бетон, бетонна коробка. Ну, якщо так дуже теж примітивно сказати. Все інше буде набагато дороговартісніше, набагато таке складніше по установці, власне, по підготовці до роботи. Я вже мовчу доведення до самого от такого вже останнього пункту, як коли ракету запускають, так там кажуть, 1, 2, 3, 0 пуск, да, от, це за завантаження палива, тобто до цього моменту. Так, тобто це надзвичайно довгий процес. Так от, власне, і EP-1000, так, другий, четвертий блок, ну, як я думаю, так, планують там, там взагалі ж 4 блоки озвучені будуть будувати, ну, хоча б, наприклад, 2 було би блоки. Так от, EP-1000, китайці, вони його фактично взяли, викупили у Вестінгхаузі також, тобто, ну, як технологію, так, і потім вже будували. І фактично, я би так сказав, вони практично без залучення фахівців Вестінгхауза, тому що у них їх уже і немає, тому що у них це вже виділено в окрему структуру, фактично вона вже абсолютно автономна, незалежна. Це інженерний блок, так, який займається, власне, потім уже доведенням до ладу, до кінцевого варіанту от самих таких блоків АЕС. І в результаті китайці, вони тільки за допомогою там і французів, і своїх зусиль, вони тільки-тільки, от також буквально декілька років тому вони запустили ці блоки, тобто сказати, що це технологія вже EP-1000, ну, це язик не повернеться. Тобто він залишається, назва його так, але реально там задіяні набагато вже інші конструкторські інженерні рішення, які не можна сказати, що це EP-1000. І тому питання постає, хто нам тоді буде доводити це EP-1000, так, оцей проект, будемо його так називати, до ладу, хто його буде установлювати, хто це все буде збирати тут. І, ну, дуже складне питання. Я тому, якщо ще щодо от російських технологій, то, скажімо так, що я не вірю, що через 15 років він появиться, ну, він може там десь намалюватися, то EP-1000, ну, я сумніваюся, що він навіть буде через 20 років. Тому, скоріше за все, ми зараз бачимо просто намагання от розпочати цей процес. Ну, я би так оцінював, це просто от банально купити обладнання у Сполучених Штатах Америки, це який є, от, власне, EP-1000. Там також є блок, який просто, ну, частина обладнання, неправильно казати блок, частина обладнання, яка не була використана, яка, ну, залишилась на збереженні, на складі у Сполучених Штатах Америки. І про Болгарію, там, де також лежало обладнання, не блок, обладнання, частини обладнання, які Росія Росатом колись, ну, не колись, продав, ну, фактично, як доставив і був готовий здійснювати проект на Беліні АЕС, тобто установлювати, починати всі роботи. Потім концепція помінялась, політичний вектор розвернувся, і Болгарія відмовилась від цього рішення. І в результаті Болгарія виплатила 600 мільйонів євро компенсації Росатому, тобто вартість цього обладнання. Ну, це точно блок стільки не коштує, це частина обладнання. Тобто сумарно, а про які говорити гроші? А про які, так, гроші може йтись? Там вже ж йдеться, наскільки я розумію, про мільярди, так? Чи 15 була озвучена сума, але я, якщо чесно, зараз не пам'ятаю ані за яку кількість, чи це про один, чи це про два, який з Westinghouse Company буде ось цей контракт, попередня якась вартість. Ну, щоб ми просто більш-менш розуміли, про яку суму йдеться? От на 4 блоки за різними технологіями. Ну, от візьмемо песимістичний варіант, наприклад, почнемо з такого. Це EP-1000 проєкт. Оце свіжа, якби, даність, свіжа реальність. Так? Тобто це 30 мільярдів доларів на 2 блоки. Тобто кожен блок вийшов по 15 мільярдів доларів. Це у Сполучених Штатах Америки. Його будували практично 30 років. Тобто 15 мільярдів доларів один блок. Але там затягнувся час, скажімо так, тривалий був період. Тобто якщо відштовхуватись від реалістичних цифр, ну, такі, які можуть означати там плюс-мінус успішний результат, це от 10 мільярдів доларів, тобто один блок. Тобто в кращому випадку ці 4 блоки, так, вони нам можуть коштувати десь по, ну, в районі 40 мільярдів доларів. То це якщо подивитися. Якщо дивитися із такої точки зору, чи варто нам ну, йти далі розвивати атомну енергетику, чи переходити на відновлювальні джерела енергії? Бо ми теж зараз бачимо, там і біржі біогазу запрацювали, і бачимо, які величезні борги вже накопичилися Укренерго перед зеленою енергетикою, і не можуть все зійтися в ціні, бо вона дуже дорога, а атомна дешевша. І тут, знову ж таки, суми, про які ви кажете, відтермінування в часі. Що робити? Де брати енергію в Україні, крім того, що зрозуміла річ, що потрібно повернути під свій контроль Запорізьку АЕС, яка вже і так наша є?
Якщо поставити сторону питання ризиків, тобто, ну, бо зразу, коли люди говорять зараз про атомну генерацію, так, то є Чорнобиль, є Фукусіма, так, Чорнобиль більша трагедія, Фукусіма менша, але також якби значна трагедія в атомній галузі. Але от поставити сторону ці питання, то атомна генерація, вона краще, ніж відновлення джерел енергії, тому що атомна генерація – це стабільний виробіток електроенергії в значних обсягах, і, а вітрова генерація, сонячна, вона періодично впливає на роботу енергосистеми, і для неї треба мати резервні потужності в будь-якому випадку. Тому не треба відмовлятися. Як ви кажете, я не думаю, я не є прихильником такої позиції. Тобто я вважаю, що в принципі за всіх, всі об'єкти, вони є, носять ризики для всіх енергетичні, мається на увазі, які виробляють електроенергію. Вони всі носять ризики. В якійсь мірі десь дещо більше, та ж атомна генерація, наприклад, може носити більші ризики у випадку таких аварій складних, але їх було всього-навсього, по суті, дві таких, ну, великих, да, значних. Да, наша українська, на жаль, найзначніша така, найбільша чорнобильська. І тому їх треба розвивати. І відмовлятися, от ви кажете, що нам не будувати? Ні, нам навпаки, нам треба було би будувати це і робити, розвивати. Але, звичайно, з точки зору того, що у нас скоротилась, на жаль, робота промисловості, робота виробництво електроенергії для населення, тобто ми десь 100 мільярдів кіловат-годин електроенергії сьогодні споживаємо, так виробляємо, споживаємо, то, в принципі, от нам, якби побудувати, якщо раніше мова йшла, що нам треба було би виводити з експлуатації фактично, ну, фактично там поступово 10 блоків, так, і замість них треба було би отак на майбутнє там 20-30 років думати, що вводити замість них, тобто будувати відповідно інші блоки, ну хоча б там нових там 5 блоків як мінімум, то зараз, звичайно, питання стоїть в тому, що нам вистачило би, ну, 2 блоки мінімум, так, нам би вистачило на майбутню, на перспективу, тому що в будь-якому випадку нам доведеться виводити з експлуатації, якщо поставити сторону Запорізьку АЕС, так, то і Південно-Українська, і, ну, Хмельницька якби найновіша, тобто вона найсвіжіша, Рівненська частково, там, тому що там також свіжий блок, він один з останніх вводився. Тобто це все нас чекає. Тобто якщо нам відмовлятися от від того, що ви кажете, нам треба тоді отримувати інший вид виробництва електроенергії. Альтернатива – це виключно газова генерація, тобто теплова електростанція на газу, на природному газі. Це вихід ситуації. У нас, в принципі, великі запаси газу є. Якщо їх розвивати, підтвердити, тобто, наприклад, робити більше, ну, видобуток, планувати це там на 20, 30, 50 років вперед, тоді можна це робити, тобто розвивати оцей напрям, да, якби теплова генерація газова. Але це також коштує грошей. Тобто це далеко не можна сказати, що це не будуть також не десятки мільярдів доларів. Це також буде значна сума.